Привіт всім, мене звуть Олексій Турянін, і сьогодні ми з вами поговоримо про модель тревел-гітари LEG TKT-8. Даний інструмент відноситься до типу акустичних тревел-гітар. Виконаний цілком з деревини сапеля, а верхня дека ламінована. Накладка грифу та бридж виконані з темного горіху. Нікелеві посріблені лади та кілкова механіка закритого типу забезпечують надійність та практичність у використанні. Перевагами цього інструменту є компактний розмір і надійність комплектуючих, що робить його привабливим для подорожуючих музикантів.